Естонія, Нарва. Зона дії російської культури та естонських законів. З населенням у 60 тисяч – це найбільша російськомовна громада ЄС. Почути у місті естонську мову – це як виграти у лотерею, жартують місцеві. Ті, хто вперше прибули з Таліна, спочатку трохи шоковані. Дивуюся, що тут усі всіх знають. Та чого дивуватися? Містечко наше як село. Багатьох жителів Нарви об'єднує ще один важливий момент. Їм принципово важливо, щоб міст Дружба між Нарвою та Івангородом не переставав працювати. Це стосується й молоді. Ярославна, наприклад, регулярно ходить через річку в Івангород доглядати за літньою бабусею. Як і багато нарвцяни. Як і багато мешканців Нарви, я періодично ходжу до Росії, щонайменше кілька разів на місяць. Тому що в мене в Івангороді живе бабуся. Така досить типова, як на мене, історія не тільки для мешканців Нарви. Але оскільки ми тут живемо так близько до кордону, то цілком нормально сходити в місто до бабусі. У кращі часи, коли відносини з Росією були ліпшими, було цілком нормально ввечері сходити з друзями, випити в барі, наприклад, і потім повернутися до Нарви. Да. І потім повернутися в Нарву. А от Володимиру Каштану цей міст більше не потрібен. Хіба що як майданчик для своїх антивоєнних перформансів. Художник із Нарви на момент російського вторгнення жив у Санкт-Петербурзі. Але згодом був змушений виїхати звідти через побоювання бути заарештованим. Я не мог спати, я бачив безкінечні хвилі ОМОНу, які б'ють бабусь і дівчат. Я не міг спати, я бачив нескінченні хвилі ОМОНу, які б'ють бабусь і дівчаток. Я чекав обшуку. Ще до початку війни моїх знайомих активно забирали то вдома, то десь в метро. Було питання, або я залишаюся і роблю щось реально гучне, що бомбане і покаже, що в Росії є люди, які не згодні з тим, що відбувається. Нас мало, нас б'ють і садять. Або я намагаюся таки зберегти себе і робити щось за кордону. Враховуючи, що я маю естонське громадянство, я дійшов висновку, що, напевно, краще зберегти себе. Це був складний вибір. Все-таки краще зберегти себе, це був складний вибір. Каштан – громадянин Естонії. Він народився 1992 року, тому отримав це громадянство автоматично. У Нарві це типовий випадок. Частина містян живуть із сірими паспортами негромадян, як археологиня Ярославна Назарова. Більша частина життя мого батька пройшла в Естонії. Більша частина життя мого батька пройшла в Естонії. І до того моменту, коли Естонія остаточно відокремилася, моя сім'я жила вже десь близько десятка років у Нарві. Тоді всім здавалося, що закриття кордону буде більш-менш переборним. І було вирішено залишитися жити у Нарві. Було рішено залишитися жити в Нарві. Саме тому, мені здається, мої батьки не взяли російське громадянство. Тому вони отримали сірі паспорти. І, відповідно, я теж отримала сірий паспорт. Вони оба отримали сірі паспорти. І, відповідно, отримала сірий паспорт, по ним і я. Ярославна та Вован репрезентують молоде проєвропейське покоління міста. Тим часом люди з антизахідними поглядами рідко погоджуються озвучувати їх на камеру, щоб уникнути проблем із владою Естонії. Я вважаю, що Путін і фашистський російський режим паразитують на ресентименті. Я вважаю, що Путін і фашистський російський режим паразитує на ресентименті. І так, в Естонії є для цього певне підґрунтя. Тому що дійсно, будемо відвертими, будуючи естонську демократію, з цього процесу виключили більш ніж третину населення. Це має юридичне обґрунтування. Проте третина населення була відсторонена від прийняття юридичних рішень. Так, є підґрунтя для образи. І ворог у нинішній ситуації цим користується, це культивує. І да, якби враг зараз в нинішній ситуації цим користується, це культивує. Розкол у Нарвській громаді стався ще 2014 року на тлі анексії Криму та російської війни на Донбасі. Вже тоді в Таліні заговорили про загрозу вторгнення в Нарву російських військ під виглядом захисту руського міра. Місцеві політики та соціологи, однак, до таких сценаріїв ставляться скептично.
То, що касається Нарви і, в частності, вопроса із Нарва Next, да, буде... Щодо Нарви та питання, чи буде Нарва Next, ні. Тут місцеві люди з 2014 року говорять журналістам, які приїжджають з усього світу, що Нарва – це їхній дім. Естонія – це їхній дім. Так, російська культура для них перша, але Естонія є тим домом, де вони хочуть жити. Естонія для них є тим домом, де вони хочуть жити. У серпні 2022 року в Нарві демонтували останній радянський меморіал із танком Т-34 в Естонії як потенційне джерело напруги. Поліції вдалося запобігти заворушенням, але рішення влади викликало у багатьох невдоволення. Проблема з інтеграцією цих людей – це і наслідок політики Естонії. У Росії організовують пропагандистські акції, призначені для жителів Нарви. В Івангороді до 9 травня збудували концертний майданчик спеціально для аудиторії із сусідньої країни. «Свято Побідобісся», як називається Вован. Это большая разница между тем, что запрещено в России, когда, не дай Бог, ты выйдешь с плакатиком, тебя тут же арестуют. Це велика різниця між тим, що заборонено в Росії. Коли, не дай Боже, ти вийдеш з плакатиком, тебе одразу ж заарештують. І в Естонії, де багато людей прийшли, і все було спокійно, все було мирно. На мою думку, це різниця. Та й взагалі тут спокійно, чисто, гарно. А на тому березі руїни. Зате стоїть танк, стоїть сцена. Як на мене, це саме за себе каже. Показуха, не більше. Вони ж не для своїх це зробили. Довкола все було огороджено колючим дротом. Ви ж знаєте, що самі івангородці, громадяни РФ, у своє ж місто не можуть потрапити без спецперепустки. Федерації в свій же город, на своїй же території не можуть потрапити без спецпропуску. Але й у Талліні вже зрозуміли, що треба діяти, інакше можна програти Москві в ідеологічній битві за російськомовний анклав. Знаковим стало рішення влади наступний естонський парад перемоги у визвольній війні провести у 2024 році у Нарві. При цьому з 2027 року всі школи Естонії зобов'язали перейти на естонську мову навчання, включно з нарвськими. Однак тут бракує естономовних вчителів, і розв'язати цю проблему важко. Кик ю теават, ет мель пайке тусеб Нарвост, енергія он сін хеа, я югі таева карва. Тим часом у хорі «Тандем» знайшли рецепт, як полегшити дорослим мешканцям у третьому за величиною місті Естонії вивчення естонської мови та познайомити їх з естонською культурою. Лідер станом завдяки музиці. Хор «Тандем» спочатку був мовним проєктом. Ми намагаємося прислухатися до побажань учнів. І розмовляючи про те, як краще вчитися, вони сказали, що найкраще було б співати. Ось де з'явилася ідея хору. Пілле Мафучі викладає естонську мову на інтеграційних курсах. Мені, як естонці, подобається Нарва. Вона відрізняється від решти Естонії. Я досить швидко вивчила російську мову, але для місцевих жителів, на мій погляд, корисно вивчати естонську. Це дає їм більше можливостей, дозволяє брати участь у громадському житті у всій країні. Ансамбль «Тандем» репетирує передноворічний виступ на Петрівській площі. Саме на цьому місці до 1993 року височив пам'ятник Леніну. Виконавці спілкуються в процесі як естонською, так і російською. Тим часом у Нарві багато хто продовжує орієнтуватися на російські пропагандистські ЗМІ, хоча їхня ретрансляція в Естонії під забороною. В основі лежить мовна та культурна проблема. Естонія відправила на фінал конкурсу Євробачення у 2023 році Аліку Мілову, уродженку Нарви, з піснею «Мости». Да, я б сказала, що каким-то таким своєобразним мостом я... Так, я би сказала, що своєрідним мостом я точно себе бачу. Тому що вийшло так, що в мене багато різних коренів. І естонських, і українських, і російських. Тому якось вони об'єднуються в мені воєдино. Ось чому в моєму альбомі присутні 4 різні мови, що теж уособлює те, що я дуже мультинаціональна людина. Дуже мультинаціональний чоловік.
Зараз Аліка живе у Талліні. Вона є яскравим прикладом успішної інтеграції. В Нарві я училась в естонській школі. У Нарві я навчалася в естонській школі, завдяки чому моя естонська мова на цей момент така чиста, як друга рідна, за що я дуже вдячна своїм батькам. Але в цій школі були якісь безглузді інциденти, через які у мене утворився якийсь комплекс. Тобто, наприклад, перед естонським ідолом я була досить закритою в собі людиною у відносинах з тими, хто говорив естонською. Хоча моя естонська на високому рівні, але певна проблема у мене в голові була. А на відборі на Євробачення, ну, зрозуміло, є якісь анонімні диванні критики, які коментували щось таке і досі іноді коментують. Які коментували щось в такому роді і до сих пор іноді коментують. Але я думаю, що якби ця проблема була більшою, ніж вона насправді є, то я, напевно, не поїхала б цього року на Євробачення і не пройшла б так далеко. Не поїхала б в цьому році на Євровидіння і не дійшла б так далеко. Аліка – не єдина представниця нарвської молоді, яка переїхала до столиці. Населення російськомовного містечка швидко скорочується. З кожним роком стає приблизно на 1000 мешканців менше. Нарві необхідно заново знайти своє місце в Естонії замість придатка до моста «Дружба». Потрібні нові програми та ентузіасти. Ярославна та Вован поки що планують залишатися тут. Ярославна з її сірим паспортом користується привілеями ЄС та вільним в'їздом до Росії. Якщо вона вирішить завести дітей, вони автоматично стануть громадянами Естонії. Художнику Вовану російська влада заборонила в'їзд до Росії на 15 років. Але в нинішній ситуації він і сам не хотів би приїжджати.